бачити. Ніку, легенди треба шукати. Нова легенда про ковалів? Ти вгадав. Ми у часи Київської Русі, біля кузні Древлянського селища. Поглянь, Шево, хіба це не ті мужні ковалі, що за легендою змія здолав? Так, так, це саме ті Дем'ян та Кузьма, про яких ми раніше розповідали. Цікаво, що ж вони зараз кують? З того часу, як подолали Кузьма та Дем'ян змія, про них слава на всю Русь пішла. І по допомогу люди частенько до них зверталися. Лишенько скоїлося, ковалі. Допоможіть, бо як не ви, нікому. Що ж трапилося? Ти змій напав на наше село. Хати поспалював і худобу викрав. Лиха наробив. Що ж тим змієм, нудно чи що? Не знаю. Послухали ковалі людей і пообіцяли допомогти, чим зможуть. Я знаю. Вони викують найкращого у світі меча і підуть з ним до змія. Та ні. Хоч на змія вони таки зібралися, але не меч, а плуг з собою взяли. Плуг? Може цей змій селянин? Побігли, подивимося, що придумали хитрі Кузьма та Дем'ян. Ніби нічого не пропустили. Ага, прийшли ковалі Дем'ян та Кузьма до змія і покликали його на розмову. Це іначе більший за минулого. Ковалі розповіли змієві про своє мистецтво ковальське та вміння робити змієм пірсинг в язиці. Дивись, як хвіст труситься, боїться зміюка. Після реклами запропонували ковалі змієві мир. Давай, змій, домовимося так. Щоб не сварилося та кожен своє мав, хай в тебе буде половина світу і в нас половина. Спершу змій вагався, але зрештою погодився. Тут показав Дем'ян на плуг. Але ми, змію, не дуже сильні, а світ ділити треба. Тож зори борозну, зліва ти житимеш, а справа ми. Оце вони придумали! Змія у плуг запрягти! Але ж хіба це правильно світ ділити? Ділити може і правильно. Але чи буде змій тільки своєї сторони триматися? Давай вздовж борозни пострибаємо. Де ж же вона закінчиться? Змій зорав, видне пів світу. І порозкидав так багато землі, як дві гори. Але втомився так, що схуд і зблід. І так замучила змія спрага, що він зараз випив воду з річки. Тільки струмок залишився. Як би він не захлиснувся? Боюся, що він стільки випив, що зараз пусте. Правду мама каже, що не можна жадібно воду пити. Отак і знову здолали винахідливі ковалі змія. До речі, ті гори, що після борозни залишилися, такі великі були, що їх змієві вали назвали. А я ніяк не міг зрозуміти, до чого ж тут плуг? Виявляється, ними не тільки землю орють, але й зміїв запрягають. От би нам нашого крадія у плуг, і щоб з кожною борозною легенда виходила. І сьогодні ми знайшли ще одну. Так що до завтра!